Суми долучилися до всеукраїнського флешмобу залізничників на підтримку Надії Савченко. Одночасно гуділи потяги по всій території України, а на перони своїх вокзалів вийшли працівники залізниць. За інформацією прес-служби відомства, близько 300 залізничників висловились за свободу льотчиці. Як це було у Сумах – дивіться далі. О 14-й працівники сумського вокзалу вишикувались на пероні із написом «Свободу Савченко», аби підтримати українську бранку. Ми з нею солідарні, що ми за неї переживаємо. Треба її підтримати морально. Дівчина страждає там так, ні за що. Ми повинні всі дружно її підтримувати, всім колективом. Сумчани, що стали мимовільними свідками акції, ідею підтримали. Суспільність знає, щоб звертала увагу на все, щоб вони були в курсі справи, що вона не брошена, що вона не сама, що її підтримують. Хай випускають її швидше, хоч водички, скільки вона тут протягне. Флешмоб на підтримку Надії Савченко організувала «Укрзалізниця». Потяги по всій території України мали загудіти одночасно о 14-й. Така підтримка пов'язана ще й з тим, що Надія починала свою кар'єру працювати військовим залізничником. Вона була радистом. На сумському пероні поїзд Харків-Ужгород гудів, прибуваючи за розкладом о 14:27. Катерина Гладенко, Сергій Лазаренко. На часі новини.